Новий міністр культури, інформаційної політики України Олександр Ткаченко готовий надати директору Одеського художнього музею Олександру Ройтбурду будь-яку підтримку в межах повноважень і закону. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. У суботу біля будівлі облдержадміністрації на проспекті Шевченка відбувся наймасовіший після послаблення карантину мітинг. Загалом в акції взяло участь більше 2000 чоловік. Багато хто приніс плакати. Депутати, краєзнавці, громадські активісти виступали в режимі відкритого мікрофону зі сцени. Також була ввімкнена пряма трансляція онлайн. На зв'язок виходили відомі люди з різних міст України. Поет Сергій Жадан, співак і нардеп Святослав Вакарчук, новий міністр культури Олександр Ткаченко, директор Довженко центру Іван Козленко, мер Львова Андрій Садовий та інші. Учасники збирали підписи під двома зверненнями. Одне – до депутатів облради з вимогою підтримати проект, який передбачає скасування вереснового рішення про звільнення Ройтбурда, друге – до керівництва країни про надання музею статусу національного.